Щодо лікування ковід, ну, по-перше, потрібно розуміти, що ковідна інфекція вже не та, що була, і вона набагато легше зараз переноситься, тому зараз, за останніми протоколами, ми її лікуємо як звичайне ГРВІ, гостру респіраторну вірусну інфекцію. Десь на третій день, якщо немає погіршення у симптомах, то ми можемо продовжувати лікувати на стартовій терапії, тобто це може бути із жарознижуючих препаратів або парацетамол, або ібупрофен. І ми дивимося на динаміку. Якщо пацієнту стає легше, потрошки проходять його симптоми, то тоді ми більше такого нічого не будемо призначати. Також ми призначаємо рясне пиття, це повинно бути до 2 літрів води в сутки чистої, а потім, якщо хочеться, можна ще додати чаї або ще щось. Вологе провітрювання переміщення, гідрометр в приміщенні повинен показувати не нижче за 50. Також ми можемо, якщо температура до 37 градусів, ми можемо прогулюватися на свіжому повітрі. Якщо температура вища, то бажано знаходитися в цей час вдома. Якщо ми бачимо негативну динаміку, тобто ближче до 5-го дня стан погіршується, продовжується гіпертермічний синдром, тобто підвищена температура, тоді ми призначаємо загальний аналіз крові або клінічний аналіз крові. Після того на наступний день приходить загальний аналіз крові, і ми дивимося, чи є в аналізі бактеріологічна мікрофлора. Якщо стан захворювання перейшов в бактеріологічну форму, тобто ми будемо бачити, що йде завищення лейкоцитів, а саме там паличкоядерних, це саме ті показники, які говорять нам про те, що імунна система не справляється десь, і почався бактеріологічний процес, і треба додати антибіотики. Тому що коли з'явився ковід, коли з'явилася взагалі коронавірусна інфекція, велика проблема була в тим, що у людей можна було виявити на комп'ютерній томографії запалення легень. І багато хто дивиться, і можна було в описі прочитати, що запалення легень, наприклад, там лівого легені там 30%, правого там 25%. І ми вже б'ємо тривогу і кажемо, а караул, треба щось робити. І від таких поспішних таких виводів починають призначати антибіотики, противовірусні препарати. А це все саме те, що погіршує стан пацієнта у перебуванні цієї хвороби. Тому в цей час повинна дуже степенно, нікуди не поспішати, динамічно наблюдати за пацієнтом і обов'язково брати необхідні аналізи, такі як загальний аналіз крові, де ми можемо подивитися, чи потрібен дійсно там антибіотик чи ні. Та можна ще взяти такий аналіз, як це реактивний білок. І коли ми вже бачимо, що в аналізах все чисто, тобто ми бачимо там підвищені лімфоцити, це говорить про те, що це вірусне суто захворювання і антибіотики тут не потрібно. Чому саме треба дивитися, як приймати антибіотики і навіщо таке якби попередження по антибіотику? І чому не можна саме профілактично приймати антибіотику терапію? Тому що, наприклад, давайте собі уявимо, ось у нас є в легенях з самих таких частих і розпространених бактерій, це у нас, ну, візьмемо такі самі часті, це у нас стрептококк, це у нас стафілококк, та це у нас пневмококк. І, наприклад, вони собі там пасивно знаходяться у легенях, і вони не шкодять організму, тому що наша імунна система, вона просто не дає брати над нами якийсь верх або ще щось. І ми дивимося, що якщо є оця, якщо ми приймаємо антибіотик, то частково, наприклад, пеніцилінівий ряд, він буде вбивати стрептококк, він буде вбивати стафілококк, а, наприклад, пневмококк може не зачепити. Або інший якийсь. І тому оце профілактичне прийняття антибіотиків, воно може нашкодити організму. І з'явиться так називаємо бактеріологічна резистентність до антибіотику. І цей антибіотик, він більше ніколи не зможе допомогти нам. Тому з антибіотиками дуже уважно, противовірусні при ковідній інфекції, при коронавірусній інфекції приймати категорично не можна, ми його не приймаємо. Ми приймаємо стандартно парацетамол або ібупрофен при температурі вище 38 градусів. Це обов'язково вітамін D, можна взяти декрістол у дозі 5600 мг, якщо його недостатність є, якщо рівень вітаміну D нижче за 50. Також ми можемо взяти цинк додатково для підняття імунної реакції під час хвороби. І дивимось за динаміку.
динамікою. Щеплення стандартно за протоколом Міністерства охорони здоров'я. Тобто те, що радять медики стосовно щеплення, це бажано робити. Чому? Тому що коли ми робимо щеплення, ми тренуємо нашу імунну систему. Вона стає більш міцною, більш сильною. І після вакцинації організму легше хворіти. Багато хто каже про такі міфи, про те, що якщо я вколов вакцину, я ніколи не захворію. Ні, це неправда. Вакцина, вона захищає від тяжких перебігів, але не захищає від захворюваності. І це важливо розуміти. Вакцина, вона зміцнює імунну систему, вона допомагає боротися і надалі з хворобою, якщо пацієнт захворіє. І тому, згідно останніх досліджень, люди, які щеплюються, вони легше переносять, не дивлячись на свої супутні діагнози, гіпертонію, цукровий діабет, такі як перенесений ОНМК, там, інсульти, або важкі якісь ревматологічні захворювання. Тобто це зміцнює імунну систему, і після вакцинації організм краще бореться з вірусними інфекціями, від якої щепилася людина. Що ви скажете стосовно третього щеплення? Воно необхідне? Це бустерна доза третього щеплення. Це ізраїльські дослідження останні. Тобто за дослідженнями доказано, що після двох щеплень бустерне щеплення додає більше антитіл і дає можливість легше організму переносити захворювання. Тому радять робити бустерне щеплення, вперше все, людям, у яких є супутні захворювання, щоб вони легше переносили. Бачу по пацієнтам динаміку, ті, хто щеплюється третій раз і в кого є три дози вакцини, і якщо вони починають хворіти на коронавірусну інфекцію, вони дуже легко переносять. Є міжнародні протоколи, якими ми слідуємо. Це такі протоколи, як UpToDate, це такі протоколи Britain's Journal, BMG британські, це ізраїльські протоколи, трошки десь Medscape може бути. Тобто це такі дуже розпространені протоколи, за якими за цими міжнародними стандартами працюють люди. Що це таке? Це є саме доказова медицина, в якої ми можемо дійсно зрозуміти, чи потрібно приймати ліки. Я тільки що вам розповідав стосовно антибіотиків. Це дуже важливо, який саме антибіотик приймати. А коли людина захворює, їй починають давати антибіотики, а ще й починають давати нестандартні антибіотики, з якої починається. Тобто це може бути пеніциліновий ряд, там, амоксіцилін дають спочатку як стартово. А починають відразу давати якісь тарханолони або просто макроліт, як моно призначають. Ну, цього не можна робити. Є стандартні протоколи, які діють за дослідженнями. Тобто це не просто ось є стандартний протокол, і ми від нього не відходимо. Ми збираємо анамнез, ми беремо аналізи на загальний аналіз крові, дивимося там, і потім згідно цього ми можемо призначити препарат. І ці протоколи, вони не тільки на гострореспіраторну вірусну інфекцію, на будь-яке захворювання. Тобто, якщо вже зробили дослідження, то набагато ж легше лікувати, ніж думати, а ну-ка, я вам зараз призначу, і що мені там кажеться, що мені хочеться, то і призначається. Ні, береться, збирається анамнез, питається пацієнта, що саме турбує. І згідно цього вже ми призначаємо. Але я не кажу про те, що ми не повинні дивитися клінічно пацієнта і не осматрювати його. У вас ОРВІ, так, по протоколу одне, друге, третє, все, нічого не знаю. Ні, ми дивимося на динаміку, ми спостерігаємо пацієнта, ми питаємо на додаткові його обстеження. Може є якийсь супутній діагноз, а може ми лікуємо симптоми, а не захворювання. Це теж дуже важливо. Тому клінічний досвід плюс доказова медицина – це супер-супер-супер досвід і людина буде здорова.